Доброго ранку. В ефірі фінальний ранковий випуск новин «День за днем» середи 14 листопада у студії Павло Іванов. У Кропивницькому, родина з подвір'я якої вивезли 10 вантажівок сміття, знову почала зносити непотріб. Про це повідомив начальник спецінспекції Андрій Максюта. За його словами, син та батько майже місяць сортували сміття, залишали те, що, на їхню думку, згодиться для обігріву хати. Решту вивозили вантажівки. Їх надала фортечна рада міста. Звільнили від непотребу територію поблизу двору. Ось це відео знімальна група «День за днем» зняла 17 жовтня. Такий вигляд тоді мало подвір'я родини Терещенків, яка проживає на провулку Маркшейдерській на Балашівці. Дошки, папір, пластик та інші відходи були складені ось у такі купи. Вільним від сміття залишився прохід від воріт до дверей будинку. Усе це упродовж 7 років зносили син та батько. Обидва мають інвалідність, пов'язану із порушеннями слуху. У спецінспекцію на них поскаржились сусіди. Ось як тоді пояснив Сергій Терещенко, навіщо зносять сміття у двір. Там земельна ділянка була. Я боявся, що її хтось відбере, і я оце почав там складати, що це моя земля, щоб ніхто не чіпав, бо хтось там трактором намагався ставити межу. І я злякався, це моє. І оце я почав отак це все зносити. За словами начальника спецінспекції, комісія, яка займалася питанням допомоги цій родині, вирішить, що робити далі. Детальніше розкажемо у наступних випусках новин. У Кропивницькому працівники Кіровоградгазу, замінюючи лічильник, залишили будинок без опалення. Про це Суспільному повідомила господарка будинку Світлана Кадигроб. Так виглядає кухня після перевірки лічильника працівниками Кіровоградгазу. Вони залишили після себе зруйновану стіну і будинок без опалення, каже Світлана Кадигроб. Без опалення живуть уже тиждень. Відключили газ і повідомили, що потрібно чекати 2-3 тижні. Викликали комісію. Вони приїхали в понеділок, 11 листопада. Замість того, щоб підключити, знайшли інші порушення і газ не підключили. Будинку 19 років. Раніше на перевірках лічильника порушень вони не бачили. Я просила їх відключити газ. Дитина однорічна в будинку вже захворіла. А далі морози, а в будинку не більше 5 градусів. Знімальна група «День за днем» домовляється про коментар з працівниками Кіровоградгазу, щоб дізнатися, чому відключили газ у будинку на провулку Госпітальний. Перші засідання виборчих комісій у 4 об'єднаних територіальних громадах відбулися у Кіровоградській області. Про це «День за днем» повідомила координаторка спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» в області Зоя Лебідь. За її словами, на сьогодні сформували Мар'янівську, Піщано-Брідську, Попульнастівську сільські виборчі комісії та Добровеличківську селищну. Вибори в даний момент йдуть за календарним планом Центральної виборчої комісії. Територіальні виборчі комісії Кіровоградської області прийняли до відома інформацію з окружного адміністративного суду міста Києва і продовжують працювати далі. На сьогодні, 9 та 10 листопада, вже було сформовано сільські та селищні виборчі комісії, і в усіх цих комісіях відбулися перші засідання, був кворум, і відповідно вибори відбуваються за планом. Вибори у громадах відбудуться 23 грудня, повідомила Зоя Лебідь. Це були всі новини ранку середи 14 листопада. Далі прогноз погоди і ще майже півгодини ранкової кави у компанії Яни Сапожнікової та Костянтина Шутенка. Я ж повернусь в цю студію у денному випуску новин о 13:30. Тоді й побачимось. Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі «Погода» і я є ведучий Владислав Крамаренко. 14 листопада 1756 року народився американський винахідник Роберт Фултон, який створив перший в світі пароплав. А от у 1989 році американська журналістка Неллі Бай відправилася у кругосвітню подорож, змагаючись з героєм роману Жюля Верна «Навколо світу за 80 днів». А тепер про погоду. Синоптики обіцяють східний вітер 2-3 метри на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від мінус 5 до мінус 4 градусів нижче нуля. У день від 0 до 2 градусів із позначкою плюс. Температура по місту вночі становитиме мінус 5 градусів за Цельсієм, а от у день температура підніметься до 2 градусів вище нуля. Надвечір можливі невеликі опади. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Бажаю вам побільше теплих і затишних вечорів у колі сім'ї. Хай щастить!